видно, що ж м'ясо. Ты мне телефон взял, нашел. Что? Это я Антон. А? Ну, сука, лежит. Беда не надо. Тут мы меряли сахара. Лимонадку и вчера вечером. Не дуже. Нормально работа, Миша, чи хрен? А? Оце закрить можно? Це твоя чи мамина робота була? Що ти в торренті скачуєш? Ну що, не буде сталкера, ні? Діма, а що, на тряпці не працює, чи що, Миша? На тряпку, нову надо. Ну що, ти не пробував PUBG грати? Я самурай не встретил.